До сторіччя Курултаю Міністерство інформаційної політики України запускає просвітницьку кампанію. Її мета – розповісти про історію і особливості роботи вищого представницького органу кримськотатарського народу. Кампанія пройде не тільки в Україні, а й за кордоном. На бордах і сітілайтах Києва світлини з цієї кампанії можна вже побачити. А за допомогою кримськотатарського історики розробили брошуру, зазначили у відомстві. Перший з'їзд Курултаю відбувся у 1917 році. На ньому затвердили національні символи – гімн, прапор, герб у вигляді золотої тамги кримськотатарських ханів.